Нештатна ситуація у військовій кампанії проти ІДІЛ у Сирії стала предметом напруження між США та Росією. Сполучені Штати підтвердили, що випадково розбомбили у Сирії позиції армії Асада. За повідомленнями, від 60 до 90 солдатів сирійської армії загинули. У суботу ввечері Росія скликала екстрену консультацію у Раді безпеки ООН з цього приводу. Представник США в ООН Саманта Пауер підтвердила, що інцидент мав місце. Ми все ще вивчаємо інформацію, але ми можемо підтвердити, що США вразили, як ми вважали, позиції ІДІЛ. Ми зупинили атаку, коли росіяни нас поінформували, що ми, можливо, завдаємо ударів по військовому персоналу і техніці сирійського режиму. Якщо в результаті розслідування виявиться, що ми таки вразили сирійських військових, це не було нашим наміром, і, звичайно, ми шкодуємо через втрату життів. Засідання Радбезу обернулося словесною війною між американською та російською делегаціями. Посол США Саманта Пауер відмовилася слухати заяви російського посла. Віталій Чуркін заявив, що його ще ніколи так не ображали. За понад 10 років, які я працюю в ООН, і за понад 40 років в міжнародній дипломатії, я ніколи не бачив такого прояву американської зневаги. Коли я виступав на Раді безпеки, посол Пауер вибрала говорити з вами. Все, що могли сказати її заступники, це те, що Сполучені Штати розслідують інцидент. Коли вона повернулася в зал, то заявила, що її не цікавить, що я говорю, бо мої слова є виставою. Значить, і мені немає сенсу слухати посла Пауер, тому я вийшов з зали. Росія закликала США негайно зупинити військові операції у Сирії і звинуватила Вашингтон у підігруванні ІДІЛ. Саманта Пауер назвала позицію Москви підлою та цинічною. Even by Russia's standards, tonight's stunt. Навіть за російськими стандартами сьогоднішня вистава, пронизана моралізмом та показухою, була винятково цинічною та лицемірною. З 2011-го режим Асада цілеспрямовано вражав цивільні об'єкти з жахливою передбачуваною періодичністю. Вони заблокували цілі регіони, не допускають гуманітарні організації та допомогу. Люди там помирають від голоду та хвороб, які можна вилікувати звичайними ліками. Але жодне з цих звірств не викликало ані гнівної реакції Росії, ані вимог розслідувати злочини. Жодного разу з цього приводу не скликалися негайне засідання Радбезу. Інцидента взаємні звинувачення Вашингтона та Москви поставили під загрозу зриву хитке перемир'я у Сирії, про яке сторони домовилися лише минулого понеділка. Угода дозволяла прохід гуманітарних вантажів в оточені регіони, зокрема Алеппо. Зараз вантажівки все ще перебувають на турецько-сирійському кордоні.